Вітаю! Мене звуть Миколай, але аж ніяк не святий, а ігровий. Сьогодні я вирішив завітати на сайт Play.ua, щоб роздати подаруночки. Чи був ти чемним геймером цього року? Чи вантажив ти піратські ігри? Чи займався читерством на праведних серверах? Чи ображав малих геймерів, які начебто читери? Чи ображав ти їх матерів? Якщо нічим таким свою чисту душу ти не заплямував, то отримаєш гру, яку заслужив. Але в житті не буває задарма сиру без мишоловки, тому доведеться щось дати взамін. Покажи, як ти любиш Play.ua, напиши вірша, намалюй малюнок, створи наш логотип із ігрових предметів. Не обмежуй себе! Результати своїх творчих потуг надсилай за цією адресою. А призом стане можливість повбивати росіян у новітніх побоїсках 3, чи дати їм тягла у грі «Поле бою», або стерти нахабну посмішку Джокера кулаками людини-кажана. А якщо тобі це не до смаку, обереш собі сам гру із цьогорічних релізів. Ну а друге і третє місця отримають нагороду, тільки скромнішу. І не забувай, хто не заходить на Play.ua, той приза не отримає. Віриш у паралельні всесвіти, де все відбувається навпаки? Де мама змушує тебе грати у новий Battlefield? Де в університеті викладають найкращі методи прокачки в Call of Duty? Де на роботі треба робити квести зі Skyrim? Вітаємо! У тебе добряча уява! А якщо ні, давай продовжимо! Сьогодні дізнаєшся, що не треба летіти в паралельні світи, щоб пограти у GTA 3 на айфонах чи LA Noire на планшетах. Як поляки борються з піратами і про те, чому ми можемо так і не побачити сталкера другого. Гра про гангстерів та полісменів All Points Bulletin воскресла. Після невдалого запуску цієї GTA-подібної ММО, видавець Electronic Arts відмовився від подальшого фінансування проекту, і гру було закрито. Та права на АПБ викупила компанія K2 Network, після чого гра майже рік дороблялася і кілька днів тому стала доступною у Steam абсолютно безкоштовно. Що ж, з поверненням АПБ! Під безкоштовно слід розуміти, у цю гру можна грати на шару, але тільки за справжні баксики ти зможеш придбати найкрутіші стволи і тачки. Роздрібні торговці іграми вщент знахабніли. Магазин GameStop нещодавно розіслав листи своїм покупцям, що придбали Skyrim, з пропозицією повернути гру у магазин за півціни. Більш того, гроші гравцям, котрим з незрозумілих нам причин міг не сподобатися Skyrim, повертають не готівкою і навіть не чеком, а кредитом, за котрий можна придбати якусь іншу гру у тому ж магазині. Нагадаємо, американська ціна за TS5 становить $60. Тобто фактично ці комерсанти хочуть заробити на перепродажі повернутих копій гри. Ех, мабуть, дійсно на хабство і жадобі немає меж. Хлопці з Valve – хитрі чортяки. Замість того, щоб врешті-решт заспокоїти фанатів німого професора Бородоня з ломиком у руці і гедкрабом на голові, вони продовжують дражнитися і натякати. Не минуло й кілька днів відтоді, як у інтернеті обговорювали фотографію розробника з Valve у футболці з логотипом Half-Life 3, як у Steam, начебто випадково, з'явилася і була видалена таблиця з ачівментами ще не анонсованої гри. Чи це вони так нас готують до анонсу, чи просто тролять нас всіх? Дідько зна. Та сподіваємося, що на VGA вони все ж таки у всьому зізнаються. Брати-слов'яни з польської компанії CD Projekt оголосили піратам війну. Ще у листопаді минулого року співзасновник компанії Марчін Івінський розповів у інтерв'ю Єврогеймеру про їх наміри підписати договори з юридичними фірмами про полювання на флібусьєрів та штрафування тих, хто вирішить грати у піратську копію гри. На відміну від більшості видавців, котрі начебто захищають свої ігри DRM-захистом, ідея поляків може дати хоч якийсь результат. Адже відомо, що жоден захист піратів не зупинить. Всі пам'ятаємо історію про те, як Rockstar вихвалялися своєю системою захисту для GTA 4, на котру витратили купу грошей, а російські хакери на розробку кряка витратили пляшку пива і бутерброд. З самого початку CD Projekt повідомили, що жодною системою захисту свою гру не заплямують. Та слова свого дотрималися і почали з Німеччини. Протягом кількох останніх місяців тисячі любителів торрентів отримали штрафи на 911 євро за збитки, нанесені незаконним копіюванням.
Таким чином, видавець заробляє як на покупцях, так і на піратах. А ти купив чи завантажив другого відьмака? Маєш планшетку? Тоді для тебе хороша новина. OnLive дістався і туди. Завантажити його можна вже з App Store і Android Marketplace. Тобі ще й бонус дадуть у вигляді Lego Batman. Можливості залишили ті ж самі, нічого не порізали. Навіть ігри, які ти купував для ПК, лишаться. Зараз доступно 25 ігор з двома схемами керування. До них відноситься також LA Noir. Але OnLive на цьому зупинятися не хоче і планує свій сервіс запустити у наступному поколінні консолей Microsoft і Sony. Вдасться це їм чи ні – питання часу, а от сучасні ігри на планшетах виглядають доволі соковито. Лишилась тільки одна проблема – швидкий інтернет. Ти фанат Flatout? Чекаєш на нову частину? Тоді для тебе найприємніша новина. Steam відкрив передзамовлення на аркадні гоночки Flatout 3 Chaos and Destruction від голландської студії Team 6. Гра вийде наступного тижня, у вівторок. У новому проєкті буде 47 видів транспортних засобів, 9 синглових та 8 мультиплеєрних геймплейних режимів, 62 траси на 10 локацій, а також півсотні випробувань. Із нових режимів відомі такі Monster Truck, Night Shift, Off-Road та Speed. Цінник у Flatout 3 доволі симпатичний – $29.99. У російському стімі – 449 бубликів. Передзамовлення дає знижку у розмірі 10%. Rockstar нарешті анонсували точнісіньку дату релізу Grand Theft Auto 3 10 Year Anniversary Edition. Цей маленький проєкт вийде 15 грудня і буде доступний як на App Store, так і на Android Marketplace. Вартість гри – всього $4.99. Хто ж не пошкодує віддати таку крихітну суму, щоб пограти у класику на своїх планшетиках та айфончиках? А повний перелік пристроїв, на яких ти можеш у це побавитися, дивись на екрані. Ну і на завершення випуску дещо сумна новина. Українська студія GSC, що подарувала світові чудову стратегію «Козаки» та постапокаліптичний шутер «Сталкер», закрилася. Точна причина наразі невідома, та знаний український діяч у ігровій сфері Сергій Гальонкін поділився своїми судженнями щодо закриття. Він вважає, що компанії не вдалося домовитися із закордонними видавцями про видання «Сталкера 2» на консолях, а самостійно видавати гру GSC була не в стані. Також кажуть, що... досить пліток та чуток. Давайте просто пом'янемо цю чудову українську студію хвилиною мовчання і згадаємо про незабутні вечори, проведені у зоні. Залишилося лише сподіватися на те, що «Сталкер 2» перейде у інші, не менш талановиті руки, і все-таки колись вийде. І знаєте що? Той факт, що в Україні закриваються студії розробки ігор, вказує на те, що наша ігрова індустрія таки розвивається. Оце і все на сьогодні. З вами був Сновида. До зв'язку і не забувайте зберігатися!